Ліг на колії та чекав смерті. Інцидент стався біля залізничної станції «Бугас» неподалік від курортної затоки. За словами машиніста, 28-річний чоловік зненацька з'явився посеред колії та ліг на неї, після чого водій поїзда почав подавати звукові сигнали, на які загиблий не реагував. Водій намагався зупинити, але не встиг. Правоохоронці розцінюють смерть молодого чоловіка як самогубство. Причини трагедії поки що невідомі. Триває слідство. На залізничній станції «Бугас» на чоловіка наїхав електропотяг. Зі слів машиніста, він побачив, як громадянин лягає на колії, подав йому звуковий сигнал та почав гальмувати, але зупинити потяг не зміг. Відомості за даним фактом внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України з позначкою «самогубство».